Так, доповнення до першої частини, назвемо його якось так. Які ви повинні вже знати, так, але вони стосуються конкретних функцій і їх співвідношення між собою. Перше твердження. Нехай в нас є поліном. Поліноми від натуральних аргументів, але ну, n зручно позначати як степінь, поліному традиційно, тому аргументом буде x. Так? Тоді що можна сказати про це поліном? Характер його росту визначається першим додатком, найбільшим степенем. Так? Тобто у вас... Наш поліном є тетою великою від x степені n. І більш того, він є еквівалентним своєму найбільшому додатку. Тобто усі ці додатки менших степенів із ростом n починають бути знехтовно малими в порівнянні з самим більшим додатком. Якщо взяти степінь більшу за n, то вона буде домінувати над нашим поліном. Да? Якщо взяти експоненту, то вона буде домінувати над нашим поліном. Нарешті, якщо взяти логарифм, то буде все навпаки, але знов-таки я візьму ось таким чином. Якщо в мене є поліном від логарифму, мабуть, де тут зайве? Просто. Так. Певний поліном від логарифму. То він буде домінувати з довільним додатнім степенем х. Воно співвідносить між собою три основні функції, за якими буде визначатись у майбутньому нашому складі сі алгоритмів. Так. Це степенева функція, експоненційна і логарифмічна. Це співвідношення степенових функцій між собою, це співвідношення степенових і експоненційних, це співвідношення логарифмічних і степенових. Доведення, ну, ви повинні таке робити самі, тому я не буду тратити на це час. Так. Ну як воно робиться? Ану хором. Нічого тиша. Класний у нас хор. Ну берете, ділите поліном на функцію, так, і обчислюєте границю. І вона буде там 0, 0, 0. Якщо не можете обчислити, лопіталом його. Ось. Не? Я ж потім перевірю. Дивіться. Так. І сформулюємо просто основну, ну, основні класи функцій у вигляді теореми про ієрархію.
Хай епсилон це певна додатня константа, яка менша одиниця. Це константа, яка більша одиниця. І n натуральний аргумент, який прямує до нескінченності. Тоді. Функція епсилон в степені n. Наймалий. Вообще, вона прямує до нуля. Вона нескінченно мала, так? Вона домінується константою. Константа домінується функцією логарифм від логарифму n. Так? Ця функція домінується просто логарифмом n. Так? Ця функція домінується n в степені епсилон, яка в свою чергу домінується n, яка в свою чергу домінується n в степені c. Тут я щось забудував, майже напевно. М в степені С домінується С в степені Н. Приходимо від полінеміальних до експоненційних. Вона домінується факторіальною функцією. N-факторіал. Вона домінується функцією М в степені Н. Це ми знов-таки минулого семестру досліджували. Факторіальна функція трохи менше росте за n в степені n. Бо там n в степені n поділити на ще якусь там експонент. Так. І а вона з гіперекспоненційною функцією в свою чергу гаситься. Теорії алгоритмів, ну цих конкретних алгоритмів, які будемо досліджувати, нас насправді цікавить класи десь ось такі. Тобто там тривіальні якісь алгоритми, тут якісь надважкі алгоритми, у нас таких видикати не буде, мабуть. Ось. А все, що в нас буде, воно буде десь ось в цьому сегменті. Причому ось ось тут, між полінеміальним та експоненційним класами, є ще куча підкласів, які швидше за експоненційні, але домінують над полінеміальними. То вони ще складні. Так. Доведіться мості. Знов-таки, це вас було минулого семестру. Будь ласка, доведіть. Берете дві довільні функції, обчислюєте одиниці, і воно вам одразу показує, чому це так. Так, ну а ми. Власне, з цього всього можемо тепер вибудувати. О, так. Що ми бажаємо від оцінок складності і які у нас є оцінки гарні та погані. Так, от дивіться. Які в нас можуть бути оцінки складності? Значить, оцінка виду складність є тета від якоїсь функції r. Значить, ця оцінка визначає характер росту складності. Ми не знаємо якихось певних деталей, але ми бачимо, воно росте швидко, воно росте медленно, повільно. Підійдемо з кам'я, не можна. То вона певним чином обмежена, так? Ну, відповідно, якщо в нас може бути оцінка зверху і оцінка знизу, так? Тобто оцінка зверху показує, що в нас воно буде не дуже повільна, оцінка знизу, що не дуже швидко. Відповідно до характеру цих оцінок. У нас може бути оцінка виду
точна оцінка. Тобто, ну, фактично, це еквівалентні визначення, так? Тобто ви доводите, що у вас складність алгоритму обчислюється функцією f від n, і похибка цього обчислення знехтовна мова у порівнянні з значенням, яке ви одержуєте. Так? То можна просто замінювати t на f для своїх практичних якихось розрахунків. Ну і найвищий пілотаж – це якщо ви одержите оцінку ось такого буде. Тобто ви не просто показуєте, що у вас мабуть, тут можна іншу функцію використовувати. Так. Тобто ви не просто показуєте, що у вас C веде себе як функція F, а ви ще й оцінюєте, яка похибка буде. Тобто тут ви не оцінюєте похибку, ви просто постулюєте, що вона знехтовна мала. А тут ви точно знаєте, яка буде похибка. В межах, які у вас визначення символу t. Ну і четвертий рівень, коли просто t дорівнює f. Але таких випадків не стільки мало, що можна вважати, що їх майже немає. Ось. Ось. Ну і у відповідності, знов таки, спочатку ми одержимо оцінку із такого виду. Нам тут просто зрозуміти, як веде себе алгоритм. Чи він буде швидкий, чи він буде повільний. Якщо ця оцінка нас влаштовує, далі можемо, якщо необхідно, одержувати більш точну оцінку такого виду. Тобто визначити точно, скільки він буде витрачати часу. Це може не мати сенсу з точки зору теорії, але на практиці, якщо ви пришвидшуєте алгоритм вдвічі, ну, то він буде вдвічі швидше працювати. Тобто, кінчико такий, так? Ну, а для нас це може бути критично, бо, скажімо, у царині криптології алгоритми факторизації тієї ж, які трохи згодом розповім, там ну, теоретичних проривів вже так 20 років нема, а от практично все допилюють. Відповідно, довжини чисел, для яких ці алгоритми застосовані, вони збільшуються потроху. Ось. Там саме на рівні якихось констант. Які от це великому замасковані, от їх все зменшують, алгоритми працюють швидше. Ось. Але недостатньо швидко, щоб там збільшити довжину числа вдвічі. Так? А там на пару бітів можна. Ось. Так. Ну і власне, вже відштовхуючись від цих оцінок, можна побудувати собі класи алгоритмів, які нам прийнятні, які нам не прийнятні. Тут я починаю трошечки залазити на територію теорії складності. Ось. Але я думаю, ви мене побачите. У мене буде не так, як Андрій В'ячеславович. У мене буде просто і зрозуміло. У нас це буде... За часовою складністю ми можемо розділити всі алгоритми на три великих класи. Класів насправді більше, але ми зосередимося на цих трьох. По-перше, це полінеміальні. Це коли у вас складність. Так, вона оцінюється певним поліномом. Перед цим є ще класи там, алгоритмів з константною складністю та логарифмічною складністю. Їх майже не існує, або вони тривіальні, тому не заслуговують нашої уваги. Там, насправді, якщо ти подивишся на ці алгоритми, які були на прикладці, то вони були логарифмічні, але по відношенню до об'єкту, а не до його розміру. А до його розміру вони були лінійними або степеневими. Ну, попередній приклад, чисто Фібоначчі, який ми одержали алгоритмом із полінеміальною, да, із логарифмічною складністю.
Ото була складність від числа Фібоначчі, а не від його довжини. Так. Експоненційні алгоритми. Це складність, яких обчислюється так, або в більш загальному випадку. Там це в степені якісь полінопи. Да? Це в степені там тисяч. Так. І нарешті третій клас. Це так звані субекспоненційні алгоритми. Значить, це такі алгоритми, у яких складність буде домінувати над полінаміальною, але це буде суттєво швидше за експоненційну. Це клас для нас важливий, тому що в нас буде багато задач, які не розв'язуються полінаміальними алгоритмами. Ну як не розв'язуються? Досі не знайдемо жодного полінаміального алгоритму, який би їх розв'язував. Так? А ось експоненційні алгоритми знайшли. І це знов-таки дозволяє розв'язувати певний клас задач на не дуже великих входах. Так? На великих входах воно все ще погано, а ось нам там. Ось як з факторизацією, там, до 1000 біт. Ні, це я загнув. До 500 біт число вже так, досить ефективно факторизується. Можна? Я. Тобто, там, ну, я знаю, що є полінаміальна, не полінаміальна сложність. Тобто, не полінаміальна, це 2 і 3, так би так. Так. Ну, там ще можна нарощувати, там. Суперекспоненційно, ще там, так. Пін. Ну, ми наразі все, що лежить поміж цих класів, об'єднуємо в один. Тут, насправді, може бути також структуровано. Тобто там є функції, що будуть домінувати одна над одним, але вкладатись в ці межі. Але нам це наразі не дуже важливо. Ось. Нам головне, що є такий клас, і він для нас несе певну практичну цінність. Так, ось. За просторовою складністю, ну давайте випишемо. Взагалі менше уваги приділяється, ніж часові, тому що ну, в багатьох випадках вона очевидна за структурою алгоритму. Ось. Ну там. Або ви використовуєте певну фіксовану кількість додаткової пам'яті, тобто у вас складність. Це така константа. То там 10 додаткових змінних вам потрібно для того, щоб алгоритм запрацював. От там є клас логарифмічних. Тобто вам пам'яті потрібно змінна кількість, але її не дуже багато. Ось. Ну і там далі вже полінаміальні. І оце вже вважається погано. Тобто вам потрібно багато додаткової пам'яті, щоб воно працювало. Ну, там співвідношення між класами за просторовою складністю і класами за часовою. Це у нас знов-таки теорія складності буде. От. Там є цікаві результати. Наразі не буду вас лякати. Все ще попереду. Ось. Ну, намагаюся зажати додаткову пам'ять, щоб вона там логарифмічна. Але знов таки не завжди. Тому що, скажімо, ефективне алгоритм сортування масивів. Якщо у вас є додатковий масив такого ж розміру, так? Тобто це лінійна буде складність за простором, ну ви можете дуже ефективно його відсортувати.
А от якщо у вас такої пам'яті нема, то у вас оцінки будуть чисто за часовою складністю, і вони більші. Вони домінуючі більші. Ня? Так, є. Треба ще щось сказати. Сказав. Ага, так. Знов-таки повертаючись до цього і до цього, так? Ну, у нас тета визначає точний характер росту, а овелике визначає лише оцінку зверху, так? Якщо ми довели, що у вас оцінка зверху там n в п'ятій, це не означає, що справді складність не n квадрат, так? Ось. Але є випадки, коли нам достатньо овеликого, насправді. Дивіться, оцінка f, що є овеликим від g, називається точною, тобто якщо в нас існує послідовність, яка нескінченно зростає, але в нас існує така підпослідовність, так? Ну, з точки зору теорії алгоритмів, у вас існує така необмежена кількість задач, для якої фактично ця оцінка є правильною. Тобто вона точно визначає характер складності. От. Відповідно, ви її не можете покращити. Тому що у вас завжди будуть задачі, на яких ця оцінка не покращується. Для інших задач може покращуватись, а от для конкретно цієї підпослідовності не може. От. Скажімо, якщо у вас є якісь арифметичні алгоритми, так, то там алгоритми, які будуть там доволі ефективні на складених числах, але не ефективні на простих. Так? Тобто є така нескінченно зростаюча підмножина натуральних чисел, прості числа, на яких ці алгоритми працюють складно. Ну, то оцінка буде загальна, і вона буде також складною. Визначити, чи є ця оцінка точною, дуже легко. Значить, у вас це f по великій лічбі. Це точна оцінка. Тоді, коли f не є маленьким вже. Тобто, якщо ми точно знаємо, що g не домінує над f, але при цьому є оцінкою зверху, то там існує така підпослідовність, на якій ця оцінка буде мати характер точного порівняння. Так? Ось. Ну і відповідно, знов-таки, звідкіляє навіщо, так? У нас будуть алгоритми, для яких верхні оцінки побудувати значно простіше, ніж тета велике. Ну, скажімо, для алгоритму Евкліда. Так? Ну, на першій практиці, яка у нас буде, ми його розберемо в деталях. Ось.
І для алгоритму Евкліда там будується велике насправді, бо там невідомо, які числа йдуть на вхід. Але існує така підпослідовність ходів, власне, сусідні числа Фібоначчі, на яких ця оцінка велика перетворюється в точну оцінку. Тобто в оцінку взагалі такого класу. Ось. Відповідно, покращити її в загальному випадку не можна. Можна покращити лише тоді, коли ви звужуєте множину вхідних даних до певної підмножини, що не включає в себе в сусідні числа Фібоначчі. От тоді там можна щось покращити. Так, хотів, мабуть, зацінити не все. Олексій, помикай.